Так. Сьогодні одна маленька тема і одна велика тема. Починаємо з маленької. Нарешті прийшла пора. Визначити, що таке двочасткове правило. Так, двотонне. Двочасткові графи англійською це той, що складається з двох частин. Російською двудольний. Деякі українські джерела також пишуть двудольні графи, але в нас доля це дещо інше, ніж в російській мові. Граф, що має життя. Тому ми кажемо двочастково. Граф ще складається з двох частин. А це неорієнтований граф G, для якого виконуються такі умови. Перше. Існує розбиття множини маршрути в1, в2. І ребра йдуть лише з множини в1 у множину в2. Тобто всередині множини в1 нема жодного ребра, і всередині множини в2 нема жодного ребра. Всі ребра лише між цими множинами. Ось. Іноді додають ще одну умову, що у вас кожна вершина з V1 повинна приєднуватись хоча б з однією вершиною з V2. Бо інакше самі по собі ці частки розпадаються на ще більше часток. Ну, це коли в нас буде, скажімо, не двочасткові, а багаточасткові графи. Тобто їх можна вести на дві множини, а там розбиття на більшу кількість. Ну, я вважаю, що зараз можна на цьому не акцентувати. І цього визначення нам буде досить. Як можна семантично переформулювати це визначення, тобто що це нам дає? Ну, це дає нам можливість пофарбувати всі вершини графу у два кольори, жовтий та блакитний. Таким чином, що кожне ребро буде мати кінці різного кольору. Ось. Якщо ми можемо це зробити, то граф є двочастковим. Якщо не можемо, то не є. Скажімо. Це 6. Цикл довжини 6. Він є двочастковим. Чому? Ну, тому що я кажу, що це в мене буде жовта вершина, це блакитна вершина. Це жовта вершина, це блакитна вершина. Це жовта вершина, це блакитна вершина. Так? Ну, якщо їх пронумерують, там 1, 2, 3, 4, 5, 6. То я можу цей граф перемалювати. Це буде вершина 1, 3, 5, це буде жовта множина. Тут буде вершини 2, 4, 6, це буде блакитна множина. Ну і відповідно в нас вершина 1 буде поєднана з 2 та з 6. Вершина 3 з 2 та 4. І вершина 5 з 4 та 6. Ось це традиційна форма запису двочасткового графіка. Ви виписуєте окремі частки і малюєте ребра між ними. Де ми використовували двочасткові графи? Відображення? Ну, відображення та цей частковий випадок. Взагалі стрілкові діаграми на відношення.
Множина перша, множина друга і ребра зв'язки показують, як ці елементи зв'язані між собою. Якщо граф буде орієнтованим, то там є певні нюанси. Тобто іноді вимагається, щоб було строге декартове добуток, тобто всі ребра йдуть з однієї частки в іншу, і не навпаки. Іноді цього не потребується, ну то знов таки дивіться на ті визначення, які використовують автор. Там є різниця. Так. Все зрозуміло, здається. Так, ну так. Окремий тип. Повний двочастковий граф. У нас є розбиття множини вершин і множина ребер. Це, власне, всі можливі ребра, які там є. Тобто всередині В1 нема ребер, всередині В2 нема ребер, а між ними є всі можливі ребра, які тільки можна намалювати. Значить, якщо в нас одна частка складається з M вершин, а друга частка складається з M вершин, то ми кажемо, що це буде граф KNM. Такі графи в нас вже були. Зокрема, граф K3,3 і графи K1,F. Так. Що таке граф K1N? Тобто у вас є частка, що складається з однієї вершини, і тобто тут одна вершина, тут N вершин, і ребра, що йдуть. Деякі джерела кажуть, що це граф зірка, а деякі, що це граф граблі. А граф К3,3 ми, скажімо, малювали. Це задача про три дома та три колодязі. У вас і три вершини, і три вершини, і ми з'єднуємо їх ребрами поміж собою. Маєте щось таке. Якщо ви відкриєте лекцію про ізоморфізм, то ви побачите, як його можна намалювати красивіше. Ось. Ну і знов таки, ввели ми новий тип графів. Що нам треба встановити? Ну як мені визначити, ось даний граф, він є двочастковим чи нема? Бо знов таки, вам не обов'язково будуть надавати це розбиття. Ви повинні встановлювати. Чи можна, чи не можна таке розбиття утворити? То маємо теорему Кеніга. Ну, взагалі він Кеніг, але з українською тут є певно. Вона дуже проста. Граф вже є двочастковим, тоді та тільки тоді, коли в ньому всі цикли є парною довжиною. Окей, а вот там 1, 4, как у нас циклы будут?
Ну, які тут є цикли? То всі цикли мають довжину 0. 0 – це парне число. О, грандове число. А, якщо так, що? Я не так вважаю, я користуюсь позначенням. І вам рекомендую. Так, а ще знову, це критеріальна умова. Бачите, що діти тільки тоді. Так? Тобто ми повинні зараз довести два твердження. Що якщо жит двочасковий, то в ньому нема циклів непарної довжини. І якщо в графі нема циклів непарної довжини, то він є двочасковим. Ну добре, давайте доводити. Це є. То нехай у нас граф G є двочасковим графом, але в ньому існує цикл непарної довжини. Цикл непарної довжини повинен містити непарну кількість вершин. Так? Значить, за визначенням, всі ребра в двочасковому графі належать двом різним частинам розбиття вершин. Так? Тобто маємо В. Розбивається на частини В1 та В2. Ну і нехай вершина В1 належить частині В1. І що можна сказати про вершину В2? Я не чую. А я все одно не чую. Належить В2. Звісно. Це ребро у графі. Один його кінець у В1, значить інший повинен бути у В2. Добре, а що можна сказати про вершину В3? Належить В1. А що можна сказати про вершину В4? Належить В2, В5, В1. Тобто всі вершини з непарними індексами повинні належати частині В1, а з парними частині В2. Тобто вершина з номером 2D плюс 1 повинна належати множині В1. Але тоді що повинно? А наступний може бути в вершині В1, так. Тобто з того, що в нас існує таке ребро, випливає, що В1 повинно належати частині В2. Але ж В1 належить частині В1, і це розбиття. Вони не мають спільних елементів. Ми маємо протиріччя. Ну, знов таки, просте доведення, ми користуємось лише визначенням, нічим більшим. В інший бік. Тобто, нехай у нас в графі G всі цикли мають парну довжину. От іде, що я можу зробити. Ну, по-перше, я можу обмежити зараз лише зв'язними графами. Тому що якщо граф буде не зв'язний, я просто кожну окрему компоненту зв'язаності буду розбивати на дві частини і об'єднаю їх потім якось. В одну велику частину і другу велику частину. Так. Ну тоді я можу взяти довільну вершину і запустити з неї пошук ширини. Як ви пам'ятаєте, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, пошук в ширину він структурує вершини по ярусам за кількістю ребер на мінімальному шляху до початкової вершини. Тобто у вас буде початкова вершина S, це буде нульовий ярус, потім буде певний ярус номер 1, C1,
Це вершина, що є на відстані 1 від S. Так, потім буде ярус 2. Якось отак воно піде. Це вершина, що на відстані 2 від S. Ну і там 3, 4, 5 і так далі. 4 яруси. А? 4 яруси. Ну, як працює пошук ширини, ти пам'ятаєш? Тож не виходить, коли шукаєш ширини. Ну, спочатку воно тобі поверне вершину S. Так, потім всі вершини, що знаходяться на відстані 1 від S. Потім всі вершини, що знаходяться на відстані 2 від S, на відстані 3 від S, 4 і так далі. Ну, головне це, що це означає. Що у вас, якщо вершина знаходиться у другому ярусі, то тут існує шлях довжини 2. І це буде простий ланцюг. Тобто там не буде повторів вершин тарепа. Ось. Якось доведемо, що після того, як ми занумерували вершини пошуком ширину, візьмемо якусь вершину з ярусу з номером 2p і якусь вершину з ярусом з номером 2q і доведемо, що між ними немає ребра. Тобто нехай у ярусу 2p без ярусу 2q. Тоді, якщо у нас між ними існує ребро, то в мене існує цикл. Значить, який цикл? Ми з S йдемо до U. З U йдемо до V. А з V повертаємось до S. Да? Яка довжина цього циклу? Оскільки у належить ярусу 2p, то ось тут буде 2p ремен. Оскільки v належить ярусу 2q, то від s до v буде 2q ремен. І є ще одне ребро, що сполучує u та v. Відповідно, довжина цього циклу є непарна. А за умовою в нас в графі G всі цикли повинні мати парну довжину. Тобто це протиріччя і каже нам про те, що ребра між U та V не існує. Ну так само ми доводимо, що не існує ребра, що сполучує дві вершини з непарних ярусів. Всі парні яруси, а частину V2 – це всі непарні яруси. То, по-перше, V1 та V2 – це розбиття довжини вершин. Тому що граф є зв'язним, кожна вершина досяжна з S і належить якомусь ярусу.
Причому вона множить лише одному ярусу. Тому в об'єднанні цієї множини дають всю множину вершин, в перетині порожню множину. Ось. І всередині В1, ТВ2 жодного ребра нема. Бо це ребра між ярусами однакової парності, ми щойно дивилися, що їх не існує. Ну то й все. Бачиш, там написано так само. А, ні, дуже там не походить. Окуляри нас. Так? Тобто дуже простий критерій. Причому, ну, знов таки, задача, скажімо, обчислення кількості циклів заданої довжини, ну, вона не така проста. Там є певні застороги, які рахувати. Ось. Але нам не обов'язково обчислювати точну кількість циклів довжини 3, чи довжини 5, чи довжини 7. У нас є пошук в ширину. Запустили пошук в ширину, а потім дивимося, чи є хоча б одне ребро, що сполучує яруси різної парності. Якщо є, то все. Тобто це граф не є двочастковим. Це дуже ефективна перевірка на практиці, виявляється. Так, це ми завершимо. А, ну, знов таки, якщо граф не зв'язаний, ну я цю процедуру можу виконати для кожної компоненти зв'язності, кожну розбити на частини В1 та В2, потім об'єднати всі частини В1 та всі частини В2 у великі дві частини. Ну, я це говорив, ще раз скажу. У мене питання. Ви сказали, що якщо існує ребро, яке сполучає різної парності дві вершини. Але ж наче ми тут доказуємо, що якщо воно сполучає однакової парності, то тоді не існує двочасткового графу. Розумний хлопчик. Ну, звісно. Так, перевіряємо наявність ребер, щоб поєднують вершини з ярусів однакової парності. Ну, я, звісно, можу сказати, що це я вас так перевіряв, але не це помилився. Так. Перше. Якщо у вас є ациклічні графи, тобто дерева та люси, то вони всі двочастливі. Чому це так? Ациклічні. Ну, якщо вони ациклічні, то там нема жодного циклу. Там циклу. Так? Тому там всі цикли мають довжину 0. З вершини вийшли і залишилися. Так? І відповідно, за теоремою Кеттіга вони є двочастковими. Ну і, власне, там процедура розбиття, ну, осього. Тобто взяли довільну вершину, сказали, що це є корінь. Перші сусіди — це частина В2, другі сусіди — частина В1, і так поки до листів не є. Там все просто. Що ми будемо розглядати повні графи КН? Добре, Н. Більше або дорівнює 3, тобто при 3 вершинах та більше, вони не будуть двочастковими. Чому це так? Що таке граф К3? Там треугольник є. От К3 — це трикутничок. Тобто це 3 вершини. Що поєднані всіма можливими ребрами між ними.
Ну, трикутничок – це, звісно, цикл непарної довжини. Так? А всі графіки L, вони обов'язково містять графіка 3 у якості підграфу. Тобто берете три вершини, вони всі поєднані між собою. Відповідно, всі графіки N при N більше або рівні 3 містять всередині цикл непарної довжини, тому вони не є двочастковими. Як ми не маємо. Ня? Поздравляю, ми завершили першу маленьку частину. Перерва.